И так в мире творчества живут, и танцуют, и поют. Учатся они прилежно. Кто? Да 5А, конечно! Приглашаем на сцену классный коллектив 5А класса. Я же...
Переможець району
своєї мови та історії. Звання гімназіста.
Очень хочу, чтобы он вам запомнился. И чтобы, когда они будут стоять здесь и говорить прощальные слова в 11 классе, чтобы они вспомнили этот момент. 11 класс. Ответственность какая? Недавно мы ходили в 5 класс. Так кажется. Но нет. Прошло уже 6 лет. Умнее мы стали. Быстро повзрослели. Нас не узнать теперь наивных малышей, которые с учебниками в ранцах водили хоровод, водили школьные дни. Теперь мы сами стали примером малышам и с гордостью вам можем мы сказать, что гимназиста звание приобрести легко, сложнее эту планку держать. Неважно в какой сфере ты лучшим должен стать и лидером по жизни победно пошагать. С достоинством и честью решать любой конфликт, гимназией гордиться и человеком быть. Нашей червоной линии заброшенца Соловей Данило, Кивняк Иван, Торлак Дмитро, Трісно Марина, Чернега Ілля, Фокіна Марія, Цимбал Анна, Шеремета Єлизавета, Шушняєв Богдан, Яцеленко Нікіта. Відзнаку гімназії учням вручають Мамаєва Дарина, член наукового товариства гімназистів «Коріан» відділення мовознавства, переможець районної олімпіади з російської мови та літератури, міської олімпіади з російської мови та літератури. І Ляміна Олена, член наукового товариства гімназистів «Коріан», переможець районної олімпіади з історії, англійської мови, районної та міської олімпіади з російської мови та літератури, районного етапу інтелектуальної гри «Що, де, коли». Терпения и хорошего настроения. Дерзайте!